Всім привіт! Сьогодні у нас велика розпаковка. За деякий час, приблизно за місяць, назбиралось посилочок з МБУ. Замовлення через сайт. Зараз побачимо, що у нас тут цікавенького. Перша посилочка. Тут у нас монети. Це щось цікаве. Пам'ятна медаль 175 років Уманському національному університету садівництва, 2019 рік. І пам'ятна медаль КПІ імені Ігоря Сікорського, 2018 рік. А тут у нас рол. 10 гривень сили підтримки ЗСУ 2023 рік. 25 монет. Наступна посилочка. Тут у нас одна монетка. Рись євразійська, кольорове зображення рисі. Це у нас серія монет «Чорнобиль відродження». Огляд цієї монети вже є в мене на каналі, посилання буде в описі до відео. Третя посилочка. Тут у нас щось велике. Так, це у нас пам'ятні банкноти. До 100-річчя подій Української революції. Це банкнота з зображенням банкноти 100 гривень 1917 року УНР. Оригінал в мене вже є в колекції. Друга банкнота також присвячена 100-річчю Української революції. І це у нас 100 карбованців. Такий оригінал поки що не можу собі дозволити, ціна кусається. Це у нас неплатіжні банкноти, в них замість номіналу напис 100 років. Наступна, четверта, це теж щось велике. Так, це у нас одна з останніх посилочок. Тут у нас монета «Народжений в Україні» Нейзельбер. Пам'ятна медаль «Маріупольський драмтеатр». І тут у нас має бути срібна монета. До гори дригом вийшло. Ось так. Срібна монетка. Огляд на ці монети вже є на моєму каналі, тож, хто не дивився, можете переглянути. Далі ще одна велика посилочка. Тут у нас одна монетка «Народжений в Україні». Наступна. Це вже шоста. Тут у нас щось цікавеньке. Це у нас набори монет. Державні символи України. Набір з трьох монет. Наш герб, наш стяг, наш гімн. І другий такий самий.
Так, сьома посилка, подивимось, що тут. А тут у нас ще одна срібна монетка. І дві звичайні. Це у нас Павло Скоропадський, 2 гривні. І медаль «Маріупольський драмтеатр». Ну і, звісно, срібна монетка, народжений в Україні. І знову перевернута. Чудова монетка, одну собі таку точно залишу. Так, що у нас далі? Остання посилочка, знову велика. Це у нас ще два набори монет «Державні символи України». Ось такі чудові монетки. Огляд на них вже є в мене на каналі. Посилання будуть в описі до відео. Наше гасло, наша душа, наше коріння. Всі монети на місці, всі красиві, яскраві, дуже гарний і символічний набір. Виходить 8 посилочок і ось скільки всього цікавого. Щось залишу собі для колекції, щось на продаж, щось може залишу для продажу в майбутньому, коли ціни підростуть. Подивимось. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.